байка така. 14-й рік. Нас обзивають Хундай, Бандерой. Ото й почалося все. І співи, і байки, тому що хто така хунта? Чи послали, чи якимось умним словом назвали. А ми люди прості, то нам багато чому ще треба вчитися, або хоча б все це зазирнути, а там багато що можемо побачити. Тому вибачайте, нікого образити не бажали, але що маємо, то маємо міцно в серці або в долоні тримаємо. Козацькому роду нема переводу, зробив добро, кидай його воду. Буду, хто страшний чертяка, ведьмак, хара, козака, від серця вдяка. Набуття та набуття, назад немає вороття, хунта Бандера. Хто? Я? Оце відкриття. Може, бо браття всі до лави, до Божої справи не крото назад. Ми всі під Богом, Господь та все бачить, образ відданих він не пробачить. Терпить свою, але відданих ні. Матінка палає, країна у вогні. Країна сонця, то моя країна, матінку збережемо, тоді приживемо. Широкі лани, родюча земля, то моя Україна. Народ, прокидайся, людина, вставай. Брехня на брехні, та й люд у полоні. Цінності підмінили, про голов не забули. Ми знаємо історію, забули про минуле. А далі якщо таке упак, як бути господарем, коли ти кріпак. Фізичне ліцо або просто раб, без Бога, без принципу, як? Ніяк. Іна, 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 іна. Якщо не сіяти, то й не зривати. Як ми будемо жити, де ми будемо зимувати? З ким ми б'ємось, від кого захищаємось? Немає часу ображатись, треба оборонятись. Хунта Бандера, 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 хунта! Хунта Бандера, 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 хунта! Відчуття та не більше велите, що треба, запам'ятай, кому все належить. За нами люба совість, ось чи настежить. Сім відміряти, один відрізати, як бажати, коли не вміє мріяти. Де правда, де кривда, біле з чорним змішали, червоним палили, майже усіх залякали. Зібрали сміття, життя загубили. Іншим пістки мили, то лише початок, кожен сам на самоті. Боля в долонях, квітка життя. Хунта Бандера, хунта Бандера, хунта Бандера, хунта Бандера. Нас б'ють, та ми пісні складаємо. Нас ображають, та ми танцюємо. Цей край, він не переможний, тому що душа, її не можна не спалити, не розрубати, не змочити водою. Ті козаки, які брали ці знання, страхунних вже не було. Вони не являли себе фізичною особою або тілом. Вони були проявленою душею в тілі. Це тіло або просто вдягались, або шовкові одежини вдягали так, що навіть як
москальські пані заглядались, але не заради того, щоб заглядались. Просто показували, що можна гарно вдягатися. Але саме головне, що під одягом. І не то тіло, чи велике, чи маленьке, чи великі, чи маленькі. Головне, що серце, воно має бути храмом. А храм має бути завжди чистим. Тому що ми не тварини. Ми не раби Божі. Ми діти Божі. Ми створені по його образу та подобію. Тому ми маємо бути слухняними. Але мало просто слухати батьків. Треба ще іноді зазирнути їм в очі і почути їхнє серце. І спробувати зробити так, щоб вони посміхнулись. І, можливо, навіть трішечки забігти далі. Розуміти, від чого в них з'являється посмішка на обличчі. Коли ми слугуємо своїм батькам, їм легше стає. Те саме і ми проявлені в тілі людському. Маємо слугувати батьку вищим, не мамоні. Тільки тоді в нас проявляється щастя. Щастя немає ні в минулому, ні в майбутньому. Воно є лише тільки тут, зараз і тепер. Коли людина це усвідомлює, цим монастирем вона може робити будь-що. Будувати, годувати, зрощувати, лікувати. Якщо з любов'ю ми робимо будь-що, навіть війна. Козаки, ви знаєте, чому були непереможними? Тому що перше правило, яке ми вчили на Січі, з посмішкою робити справи, з любов'ю вести бій. Як кажуть, як це з любов'ю? Як може бій з любов'ю? Полюбляти, вбивати? Кажу, ні. Не мати ненависть до своїх ворогів. Розумієте, що іноді буває, що старший або молодший брат трішечки зійшов з розуму. Це не означає, що ми маємо його кинути. Але іноді ляпаса дати, щоб прокинувся, можна, але з любов'ю. Славна Україна! Славна Україна! Щира Україна! Вільна Україна! Славна Україна! Україна, вільна Україна. Посмішкою робити справи, з любов'ю вести бій. Працювати з піснею, можеш ти мій. Люди звір, сиромаха, дикі поле, вірні кінь. Вітер збив помаду, розвіяв те широкі вільні кроки всі пристав, руки боки, ноги вищі голови, ми донечка стали. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Славна Україна, щира Україна. Країна вірова натхнення, подумки течія. Хто це, що це Україна, матінка моя. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Україна, віра Україна, вільна Україна. Вільна від чого дошали на небо, кохання та родина, їжа чиста поля, від вишнього образа. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна.
колись москаль каже мені, а що це ти козачий граєш на некозацькому інструменті? Я йому кажу, тьху, а що? Шаблі були козацькими колись. А вже ж, гадулю тобі. Турецькими були, польськими були, москальськими були. А наш народ сіє, жав, пісні співав. А те, що в руки взяв, то вже чиє? Хто я? Козак? А чиє воно? Якщо в руках козацької, то вже козацькі. І каже, продай. А звісь тобі. Каже, ми не продаємо. Ви знаєте, дарованому не заглядають. А завдяки цьому шайтану і почав співати. Співати не вміє, але байки йдуть. Тому вибачайте, нікого образити не намагалися. Просто так ми кувиркалися. Танцювали, співали. А образити? Ні, не намагалися. Ой, не плач, а моя мати. Ой, не плач, моя сестра. Ой, не плач, моя мила. За зимою прийде весна. Не втрижи свої волосся, косу побережи. Не ховай свої очі, посмішку покажи. Ши-ши-ши-ши-ши-ши крок, звідселятай до зірок. Ши-ши-ши-ши, козаки, звідселятай до меди. Що в дорозі не сумувати, козака має заспівати. Славне любий вишні Боже, козак люду допоможе. Хліба витікати, братів годувати. Сидить козак на ковзі грає, що задумає, то і має. Має долю, має волю, має коня, має здоров'ю. Вітер, вітер, вітер в полі, як козак мамай на волі. Вітер, вітер, вітерець, золота немає. Хай йому грець, нам допоможе кришень і вишень. Та чийся на саваті, ей, ну за браття, давайте танцювати. Хоп, танцює бока, хоп, перетримає бока. Хоп, танцює бока, хоп. Он перетримає бока, хоп-хоп! Що ти відчуваєш, коли дивишся на небо? Кого бажаєш бачити біля себе? Навіщо ж ти марно, від так погано? Відчуваєш життєві змаки, відчуває негайно. Навіщо ви це підікати брехняю, любити очі? Розчини зігрію душу біля, віддайте Богу. Він пробачить вас охоче, каміння водоточе. Миті темні, миті темні, темні, темні ночі. Вітер, вітер, вітер в полі, як козак мамай на волі. Вітер, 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 злата немає, а йому греч. Нам допоміжне кришені вишень, а ще й зарасувати. Ну, кого, хлопці, давайте танцювати. Хоп, танцює бока, хоп, хоп, перетримає бока. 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 Не цікава ваша кава, краще дайте молока. Я підтримну заспіваю, затанцюю бока. Хоп, танцює бока, хоп. Попри тримає бока, хоп, танцює бока, попри тримає бока. Як не били, не журили, все одно вставала. Ненька, рідненька, з любов'ю.